Вечір добрий. Традиційно цій порі ми говоримо про те, як пройшов день сьогоднішній, якими новинами позначився четвер 27 березня. Дивіться за мить. У Ляльковому прем'єра. Ще раз про червону шапочку. Вінницьку молодь працевлаштовують. Танцювальному колективу 5-го училища 5 років. Водії опановують ямковий слалом. Чи надовго це? Випуск починаємо з тривожної новини. Вторгнення російських військ на материкову Україну можливо. Про це Білий Дім підтвердила розвідка Сполучених Штатів, інформує CNN. У секретній доповіді йдеться про перегрупування російської армії на кордонах з південно-східними регіонами України. Американські розвідники наголошують, маневри дуже схожі на ті, що вже здійснювались Москвою перед війнами в Грузії та Чечні. Окрім того, припускають, російські війська можуть просунутись до Придністров'я, захопити територію в Прибалтиці. Згідно даних американської розвідки, наразі на своєму західному кордоні Росія зосередила більше 30 тисяч військовослужбовців, готових в будь-який момент мобільно просунутись на українську територію. В Курську область і район Белграда прибули Кантемирівська та Таманська дивізія. А вінничани продовжують підтримувати армію. Мешканці Теплицького району відправили військовим у Херсон цілу вантажівку продуктів. Всім миром їх назбирали майже 30 тонн. Там овочі, солодощі, закрутки, сало, а також засоби гігієни, шкарпетки і навіть генератор для електрозабезпечення. А ще як оберіг поклали вишиту подушку із написом «Слава Україні». Селяни кажуть, збирали від душі, речі зносили до шкільних гаражів, а вже звідти загрузили у машину і відправили адресатам. Це вам, солдати, для підняття бойового духу і настрою, щоб ви пам'ятали, що ми з вами, незалежно від того, якщо ми не можемо бути там фізично, ми з вами духовно і морально. Це наш подарунок від Теплицького району для Збройних сил України, для військовослужбовців. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! А в цей час в Україні намагаються протистояти інформаційній війні північної сусідки. Київський окружний адміністративний суд ухвалив рішення не транслювати 4 російських телеканали. Перший канал – всемірна сеть РТР «Планета», «Росія-24», НТВ «Мір». Така інформація з'явилась на офіційному сайті Нацради з питань телебачення та радіомовлення. В роз'ясненні йдеться, матеріали, які транслюються на цих каналах, пропагують насильство, закликають до війни та розпалюють ворожнечу і ненависть. Нагадаємо, клопотання до суду про відключення 4 російських каналів Нацрада направила, керуючись рішенням Ради національної безпеки і оборони України про невідкладні заходи щодо забезпечення національної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності України. Після судового рішення заборонені канали повинні зникнути з сітки мовлення кабельних провайдерів. На території Вінницької області транслювали з цих 4 3 канали. І от станом на 27 березня у нас взагалі по області функціонує 20 провайдерських компаній, 23 мережі. От якраз на ранок 27 числа ці компанії виконали ухвалу цього самого суду. Так. Тобто у нас зараз не здійснюється трансляція ось цих каналів на території Вінницької області. Платити за газ українці будуть більше. З 1 травня вартість одного кубометра для населення зросте на 50%. Про це офіційно повідомили в НАК «Нафтогазі». Відбудеться підвищення тарифів і для теплогенеруючих компаній. Вони відраховуватимуть за газ на 40% більше, але з 1 липня. І це підвищення не останнє. Його графік до 2018 року затвердить урядовою постановою. Непопулярне рішення український уряд змушений прийняти, аби отримати кілька десят мільярдів кредит МВФ. Перший транш у 18 мільярдів доларів очікують в квітні. Загалом фінансисти всього світу готові надати Україні допомогу в розмірі 27 мільярдів доларів. Без неї країна змушена буде оголосити себе банкрутом. Так заявив у Верховній Раді прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він приніс на затвердження депутатам пакет економічних рішень Кабміну, що виведуть Україну з кризи. Говорили і будемо говорити виключно правду. Так як мільярда доларів США. Загалом в 2014 році в країні не вистачає
289 мільярдів гривень, що практично тотожні сумі державного бюджету на поточний рік. Ми прогнозуємо падіння валового внутрішнього продукту на 3%. І це буде тільки в тому випадку, якщо ми приймемо пакет, внесений урядом. Якщо дані закони прийняті не будуть, ми прогнозуємо дефолт і ми прогнозуємо мінус 10% валового внутрішнього продукту. Друге, ми реально оцінюємо ситуацію по інфляції. В поточному році рівень інфляції буде складати від 12 до 14%. Залежно від того, яким чином ми стабілізуємо валютообмінний курс і який ефект будуть мати підняття адміністративних цін в українській економіці. Країна знаходиться на межі економічного і фінансового банкрутства. В той же час Арсеній Яценюк запевнив, мінімальні пенсії і зарплати людям впродовж року індексуватимуть, перепрошую, в залежності від рівня інфляції. Щоправда, розмір прожиткового мінімуму у 2014-му збільшувати не будуть. У Вінниці розпочалось весняне обстеження автошляхів. Озброївшись рулеткою та будівельним рівнем, даївці міряють глибину та ширину вибоїни на них. Якого розміру ями на дорогах, біля люків та вздовж трамвайних колій, ми роздивлялися разом з інспекторами. Разом зі снігом зійшов і асфальт. Яма на ямі – картина майже буденна. Тож по весні даївці за давньою традицією беруться за експертизу вінницьких доріг. Глибину вибоїн міряють вручну – рулеткою чи будівельним рівнем. Усі цифри заносять до протоколу. На проїзній частині вулиці Глібо-Успенську безпосередньо ямковість. Глибина якої складає майже 14 см, довжина 90 см, шириною вона складає майже 60 см. Тобто ця яма становить небезпеку для водіїв, тому що заїжджає в неї, водій може пошкодити як безпосередньо сам транспортний засіб, кодову частину його, так і колеса автомобіля. За державними стандартами глибина ями на проїжджій частині не повинна перевищувати 4 сантиметрів. Її площа при цьому не враховується. Якщо більше, відповідно, мають бути вжиті негайні заходи щодо ліквідації цієї ямки або вибоїни, або позначення цього місця відповідними знаками, для того, щоб учасник дорожнього руху, водій, зміг вчасно відреагувати і об'їхати. Латати ями вже почали на Соборні. Зранку тут кипить робота. Гріється асфальт. І ями вистачає, і асфальту вистачає. Роботи хватає. Не жалуємося. Важко? Важко, бо і погода сприяє цьому, що трохи важко, бо жарко. І так, машин дуже багато, інтенсивність руху велика. З кожним днем їх ще більше, раз тим більше і більше. Класти асфальт почали вздовж трамвайної колії. Роблять плавні відкоси, аби машини не стрибали і не руйнували дорожнє полотно. Технологія перевірена і проста. Проходить людина з бензодуйкою, вона видуває пилюку, видуває, дивимося, де є якісь спучені болото. Здовбуємо ломами, підчищуємо лопатами, ще раз продуваємо, ззаду проливаємо смолою. Там стоїть вібратор, який з допомогою рівня крутить мотор, двигатель і трамбує плита. І вода тече для того, щоб не залипала, не тягнула асфальт. Їхати та ходити по свіжому асфальтові можна одразу, кажуть дорожники. І доводять це. Підошви не липнуть. У відділі організації дорожнього руху кажуть, масштабний ремонт стартує 1 квітня. А поки збирають портфоліо на кожну з доріг. Водії ж тим часом долають ямкову смугу перешкод. Я в Вінниці не живу, але дороги ужасні везде, в принципі, в Україні. І їхати з Києва в Вінницю дуже страшно. А тут? Вінниця страшніше, ніж всього. Ощущаються ями на дорогах, больно, попі больно. Свіжі латки на дорогах з'являються двічі на рік. Вони головні прикмети весни та осені. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».
А співробітники головного управління Міндоходів області викрили підпільне виробництво алкоголю. Сургатне спиртне готували на Одещині в кустарних умовах у старенькій сільській хатинці. Ділки розводили спирт з водою, рідину заливали в пляшки з-під оригінальної продукції. Згодом продавали як елітний алкоголь на території Вінницької, Хмельницької та Одеської областей. У підробників оковитою вилучили 2500 пляшок коньяку, 400 горілки, 600 літрів спирту та 200 тисяч пачок цигарок. Товар конфіскували майже на півмільйона гривень. Горе-підприємцям світить стаття Карного кодексу за незаконне виготовлення та реалізацію алкогольних напоїв, небезпечних для життя людей. Передонський табак. Іноземного виробництва. Зазначена продукція була без марок акцизного податку, вони не були позначені марками акцизного податку. Виготовлялись для реалізації вже в роздріб, десь в кафе, ресторани, де менш можна замітити це все. Тобто бутилка може подавати, алкоголь може подаватися в графінах, і значить, цей фальсифікат попадав на стіл до людей. Підприємці простягнули руки молоді. У центрах зайнятості кажуть, роботодавці активніше почали створювати для них робочі місця. Допомогло нове законодавство. Воно хоч і діє вже півтора роки, але лише тепер бізнесменам стало зрозуміло, навіть недосвідчений спеціаліст може бути корисним. Ростислава Зербінська про це знає більше. Держава має усіляко сприяти тим, хто створює нові робочі місця. Нова модель співпраці влади і бізнеса здатна як відновити економіку, так і вирішити питання працевлаштування. Цьому переконують у центрах зайнятості. В якості аргументу наводять новий закон про зайнятість населення. У ньому акцент саме на підтримку роботодавця. Все спрямоване на регламентацію і на зацікавленість роботодавця в розвитку виробництва, в створенні робочих місць. Аж потім десь в кінці закону декілька статей стосується безробітного. Роз'яснюють положення закону на семінарах. Представники компаній зізнаються, без детальних тлумачень зорієнтуватися у нормах досить важко. В законі є деякі фрази, які можна сприймати формально, а тут вже конкретно доводиться, що якщо це молодь, значить з 15 до 17 років. Якщо там безробітний термін, це от такий термін. Якщо батько чи мати одинак, це конкретно роз'яснення. Серед гарантій, які надає держава підприємцям, компенсація за працевлаштування студентів та випускників. Вони відносяться до пільгової категорії. При стажуванні молодь отримує досвід і запис у трудовій книжці. Відсутність досвіду практичного – це дуже такий стримуючий фактор, який відлякує роботодавця. Він не хоче брати і вчити. Йому не треба вчити. Він має взяти людину, яка буде приносити йому прибуток. Перше робоче місце, кажуть, у центрах зайнятості підвищує конкурентоспроможність випускника. Розуміють це і у навчальних закладах. У Вінницькому технічному коледжі вже другий рік влаштовують ярмарок кар'єри. Це є шанс кожного спрямувати себе в пошуку роботи і забезпечитись, звісно, по власних, скажімо так, знаннях, вміннях, прагненнях влаштуватись на перше робоче місце. Пройти виробничу практику випускникам коледжу запропонували 7 організацій, більшість з банківської системи. Ми можемо відбирати майбутнього нашого працівника, починаючи з проходження виробничої практики. Це дає можливість побачити його можливості, здібності. Не кожна дитина, вибираючи навчальний заклад, може бачити себе вже в даній професії. А якраз при проходженні практики це можливо відібрати. Формат конкурсу – тестування та співбесіда. На ній випускники мають продемонструвати здатність представити потенційному клієнту банківський продукт. Шансом проявити себе скористалась і третьокурсниця коледжу Юлія Чегринець. Ярмарок кар'єри – насправді дуже гарна можливість взяти участь всім студентам і мати змогу ближче поспілкуватися з цими роботодавцями і в подальшому отримати не тільки місце практики, а при хорошій рекомендації себе, можливо, отримати навіть подальше місце працевлаштування. Починати треба щось меншого, а потім по мірі своїх можливостей намагатися просуватися по кар'єрній сходинці. Кваліфікаційний рівень студентів технічного коледжу високий, вважають не лише роботодавці, а й фахівці центрів зайнятості. Кажуть, більшість його випускників знаходять роботу. За результатами ж конкурсу пройти стажування з перспективою подальшого працевлаштування зможуть 23 студенти. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Презентацією вистави «Червона шапочка» вінницькі лялькарі відзначили Всесвітній день театру. Казку Шарля Перо готували місяць. Класичний сюжет осучаснили, як і лексику героїв. Що з того вийшло, однією з перших бачила Ольга Сольвар. Бажаю тобі, червона шапочко, всього найкращого. Гостинці не розгуби. А я пішов. Ось такими «Червону шапочку» та «Вовка» побачив режисер вінницького лялькового Олександр Свіньїн. Образи сучасні, але сюжет класичний. Часу на підготовку вистави було обмаль, але встигли, бо ж глядач чекає. Було дуже складно. Дійсно, вистава велика, яскрава така. І 12 днів було маловато, але, на щастя, я вже казав, що я працював з досвідченими акторами, з цехами, тобто це художник-постановник, художник-декоратор, художник по костюмах. Серед акторів як профі, так і дебютанти. Юрія Слободянюка, випускника Рівненського державного університету, до театральної родини прийняли цієї осені. І ось вже доручили першу роль. За півроку я навчився, що бути треба впевненим, знати, що ти робиш. І не тільки знати, а й думати, що ти робиш. І не просто от я такий вийшов, і я вам показую те-то-те. Пережити це все, що ти робиш. Але вжитись у роль часом нелегко навіть досвідченим лицедіям. Та ще й як грати перед дітьми. Одна фальшива інтонація, і вони перестануть вірити у казку. Зразу якби не йшла, ну чогось не вистачає, ну так чогось не вистачає. А потім так, перебула ніч, приходжу і режисеру показую, а як є так? Прекрасно, я саме цього хотів. Успіх вистави – то вміння лялькарів працювати в команді. Та якщо актори викладаються на усі 100 у день самого виступу, то декоратори та художники закочують рукави задовго до прем'єри. Ідеї приходять вночі. Вночі, да. Вночі просипаюся, спати не хочеться, і от думаю, і таке приходить. Для усіх лялькарів прихід музи в неробочий час – то норма. Навіть День театру святкують на сцені. Цьогоріч, як подарунок собі і маленьким глядачам, прем'єра. Ще раз про «Червону шапочку». Саме дівчинку з казки, без натяків на політичне сьогодення. Ми працюємо для дітей, і це ми політику менше нас касається, ми робимо свою справу. Пригоди героїв казки на новий лад на сцені лялькового малечі покажуть 29 березня. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Біда». Заради танців до Вінницького 5-го училища. Такий вибір інколи роблять випускники шкіл, адже тамтешній ансамбль «Молодість» має шалену популярність. Великим концертом у «Зорі» колектив завтра відзначить своє 5-річчя. Ми ж вирішили зазирнути за лаштунки. Переступаючи поріг цієї зали, майбутні муляри, штукатури, плиточники та столяри свою робу змінюють на чешки та гімнастичне вбрання. Вони – учасники танцювального колективу «Молодість» гордості 5-го Вінницького училища. Молодість, тому що ми молоді, енергійні, і мені здається, що воно саме підходить нам, тому що діти, можна сказати, інколи навіть занадто активні, тобто молодість присутня завжди. Саме з Вікторії Чашківської-Бровчак і почалась молодість у навчальному закладі. Вже у перший рік колектив став дуже популярним серед студентів. На сьогодні тут танцюють до 60 чоловік. Це 10% від кількості учнів. Дехто навіть спеціально вступає до 5-го, аби танцювати. Я вступила в це училище для того, щоб продовжити танці, тут танцювати, тому що далі вступаю в театральний, мені потрібно. Якби танці. Є і такі, що давно випустились. Втім, покидати колектив і не думають. Люблю. Не можу жити, можна сказати, так звикла. Та колектив у нас просто вже склався стільки років, стільки друзів, знайомих просто, як ти кажуть, вже не просто танці, вже приходиться спілкуватися. У колективі порівну як дівчат, так і хлопців. Останні ні за що не проміняють танці на жодні комп'ютерні ігри чи пиво з картами. Танцювати модно, а не модно – це сидіти вдома. Дома скучно, немає що робити, а так ми в колективі, і ми разом ходимо таки на театрів, до театрів, у нас різні походи. А ще закохуються, сваряться та миряться. Молодість – то як сім'я. Навіть свого художнього керівника тут називають мамою. Дуже приємно те, що діти підходять і радяться, або просто інколи навіть приходять, і їм просто потрібно поговорити. Поговорити або виговоритись. Інколи я навіть можу нічого їм не говорити, вони просто розповідають, і їм стає на душі легше. Така атмосфера відбивається і на досягненнях колективу. Серед призових трофеїв – ніки, грамоти та медалі не з одного
самого десятка конкурсів. Завдяки перемозі на одному з таких у молодості з'явилась власна зала для репетицій. У нас, Вікторію Валентинівну, було таке умовне парі заключене. Якщо вони виборють перше місце в фестивалі конкурсу художньої діяльності серед учнів практик училищ області «Подільські зорі», то я обладнаю силами училища, ми обладнаємо сцену і зробимо актову залу. Вони вибороли гран-прі. Тут мені вже діватись не було нікуди. Цьогоріч молодість відзначає 5 років. З цього приводу хлопці та дівчата вирішили зробити собі особливий подарунок – здобути звання зразкового художнього колективу. Ольга Сольбер, Володимир Гірявенко, телеканал «Біта». Таким нам запам'ятався четвер 27 березня. Якою ж буде інформаційна п'ятниця, дивіться завтра о 19:00. Повна картина дня. Я ж прощаюсь з вами, дякую, що дивились, і прогноз погоди завершує випуск. До побачення. 28 березня погода у Вінниці хмарна з проясненнями, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі +2, +7, вдень +10, +15.